OMTV.ua про головне. Они продолжают тянуть сюда украинских военнослужащих. Армия удовлетворена? Странное выражение лица. Вы что, сами ни хрена придумать не можете? Меня бы за такое сразу убили и даже не подпускали бы к письменному столу. Войска обеспечены. Вот тут вот их перекашивает. И ответа внятного добиться невозможно. Да поимейте совесть. Аппарат министерства пронзила мысль. Вот тут же народ же пишет же. Мать вашу, вы что, сами ни хрена придумать не можете? И промышленность сделать не может. Откуда все эти автомобили ЛВП, итальянские и прочие мутопень? По цене Майбаха за каждую машину. И вы предлагаете нам воевать на них? Да поимейте совесть. А эти десантные корабли-доки? Кому нахрен они нужны, до них цели нету? Ну начните хоть с машины. И начали. А к этому времени в результате многочисленных прополок, которые учинил Анатолий Эдуардович Министерство обороны, практически в заказывающих министерствах не осталось ни одного вменяемого сотрудника. Приходишь в коридоре, ну, старше майора просто никого не попадается. Откуда они взялись, не знаю. Но тут еще одна мысль пронзила министерство. А если попробовать американскую систему разработок? Вот мы кидаем клич, что нам чего-то надо. Прибегают представители фирм, и мы говорим, нет проблем, делайте за свой счет. Нашлось такое ОКБ, техника, которая сказала, хрен с вами, давайте попробуем за свой счет сделать вам машину. Не-не-не-не-не-не, сказала министерство. Машина должна быть маленькая, легонькая и стоить 3 копейки. Раз хотят за 3 копейки, значит, никакого несущего кузова. О! Цешбаги! ТЗ такое было невнятное какое-то. Я смотрел его. Меня бы за такое сразу убили и даже не подпускали бы к письменному столу. Министерство посмотрело, посмотрело, говорит, нет. Какая-то у вас вышла. Ну-ка, давайте мы сейчас ТЗ переделаем на разработку, и вы тут улучшите кое-что. Улучшили. О! Получился, машинку назвали «Сармат-1». Я, знает, смотрю как. Если вас удовлетворяет результат работы ПТЗ, опытный образец удовлетворяет, испытание прошел, закажите серию. Нет, мы так не будем. Мы сейчас еще раз ТЗ откорректируем, перспективу откроем. Вот пусть они сделают «Сармат-2», размером побольше. Сделали. А двигателя-то под нее нет. У нас же вообще двигатель – это расплюнуть. У нас даже авиационные двигатели всего лишь так лет по 10 делают. А автомобильные двигатели поршневые так вообще мы не делаем сами. Как известно, «Жигуленки» на итальянских двигателях ездят. «Волги» на старых фордовских, ничего. Сделали «Сармат-2». Когда я спросил, пошел ли в серию, мне говорят, да. Армия удовлетворена? Странное выражение лица. Спрашиваю, мы всех будем оснащать ею? В основном ВДВ. Ну, елки. Но как только спрашиваешь, войска обеспечены, вот тут вот их перекашивает, и ответа внятного добиться. Все равно, как в фильме «17 мгновений весны». Невозможно. Невозможно. Ну, ребята, ну вы можете что-нибудь ответить разумное, если на ленточке вышивают на буханках и старых УАЗиках? І де этот ваш «Сармат»? Ну і з нами вже є Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаємо. Вітаю. Як вам цей удар по Гудермесскому цьому інституту Путіна? Непогано, тим більше, що в принципі ми вже бачили, що наші дрони можуть сягати відстані 2,5 тисячі кілометрів. Але саме по Чечні це удар перший, особливо це важливо в плані психологічного тиску на самого Кадирова, щоб він розумів, що він не в якомусь безпечному регіоні насправді знаходиться, докуди не можна дотягнутися. Перший момент. Ну а другий момент – це те, що в цій будівлі відбувався рекрутинг найманців, і вони там і знаходилися, російські найманці, яких вони не брають з інших країн Близького Сходу, наприклад, Центральної Азії і так далі. Отже, удар не просто так відбувся,
тому що ну така стоїть собі будівля, яка може досить легко спалахнути. Що ж, давайте повернемося до наших справ на фронті. І я бачу, що дуже багато медіа закордонних зараз приділяють увагу саме північно-корейським військам в Україні. Більше того, ми бачимо, що делегація з Південної Кореї має відвідати Україну. Власне, це представники розвідки, хочуть обмінятися даними. І дуже-дуже всерйоз приймають цю ситуацію. Bloomberg взагалі пише, що участь Північної Кореї фактично у війні російсько-українській – це поворотний момент, який Захід ну просто не може проігнорувати. І варіантів насправді не так і багато, як відреагувати. І, як на вашу думку, який варіант можуть обрати врешті-решт? Я навіть очікую реакції не стільки від Заходу. Ну, що може Захід зробити? Ну, відправити свої військові у відповідь, щоб вони воювали на території України за українські війська? Ну, звісно ж, ні. Ні в якому разі це не відбудеться. Хоча б надали дозвіл нанесення ударів по території Російської Федерації далекобійною зброєю. Це вже буде хоч щось. Я більш очікую реакції від Південної Кореї. Від Південної Кореї реакція може бути, по-перше, це делегація, яка до нас приїжджає, це вже, ну, воно було передбачено, ви про це говорили ще набагато раніше, що нам потрібна інформація щодо Північної Кореї. І це пов'язано з тим, що в нас взагалі не приділялось уваги цієї країні, а вона не просто для нас була закрита, вона була нецікава. Вона банально була до 2023 року взагалі не цікава. Ми нічого про неї не знаємо, ніякого конкретного. Все, що ми знаємо, ну це так, просто на поверхня океану. А щодо того, хто краще знає, це південнокорейські спеціалісти. І саме від них потрібна інформація як про внутрішньополітичний устрій Північної Кореї, склад армії, можливості армії, потенціал, клани. Про клани також дуже цікаво, бо здається, що там все під контролем Кім Чен Іна, насправді ні. В Північній Кореї відбуваються і відбувалися дуже цікаві події протягом десятиріч, які пов'язані також з внутрішньою конфронтацією між впливовими, ну, скажімо так, персоналіями. І це все нам цікаво. Ну і другий фактор, такий також дуже важливий від Південної Кореї, не забуваємо, що це одна з найбільших країн, країна з одним з найбільших військово-промислових комплексів. А в них дійсно багато цікавої номенклатури, як техніки, озброєння, боєприпасів, так і технологій, які ми могли б бути зацікавлені. Південна Корея – це дійсно країна, яка може на деякий час навіть компенсувати дефіцит та нестачу деяких засобів ураження та навіть техніки від наших партнерів. І продовжують тягнути сюди украинских военнослужащих, учетом активного использования разведывательных групп мелких, пока еще непонятно, что будет дальше. И исходя из той обстановки, которую я наблюдаю здесь, исходя из той обстановки, что они вцепились в те позиции, которые сейчас они заняли, и пытаются их ни в коем случае не оставить, сказать, что им нужна территория, я не могу сказать, что им нужны люди. Тоже нет, сильно вряд ли, потому что нас эвакуировали мирных жителей, в первую очередь, из территории, куда могут заходить украинские войска. Поэтому, скорее всего, логика такая, что они будут держаться за эту территорию для того, чтобы пытаться провести какие-либо переговоры.